Після повномасштабного вторгнення ми побачили багато горя. Справжніх героїчних вчинків, а такі, здавалося б, нереальні голлівудські сценарії тепер у нас у кожному містечку або селищі. Я думаю, що ви точно бачили один з моїх улюблених фільмів «Легенда Г'ю Гласа» з Ді Капріо. Мій сьогоднішній герой – це ніби його сучасна версія. Він вижив після влучання кулі в голову. Заново вчився говорити, а кілька тижнів тому повернувся у Бахмут знищувати окупантів. Давайте вподобаємо це відео, цю нереальну історію, аби про справжнього героя почуло якомога більше людей. Мы ожидаем высадку на Софиевскую площадь 2000 десантников. Можете присоединиться к нам, если хотите погибнуть героической смертью. Коли ви зброю МВС отримували, там було дуже багато депутатів, які собі набирали калашмати і так далі. Василь Вірастюк, просто така гора йде із таким маленьким АКСу. У вас було таке щось дивне, що ви бачили в приціл? Товстий русак, такий з пузом, десантник, іде і просто знімає штани і починає срати. До нас в приціл, поки остання собака не звалить з моєї країни, я буду держати в руках цю гвинтівку. Відірвати ноги, ставлю протези, буду літати на коптерах. Куля тобі влучає в голову. Після такого не виживають. Ляп в голову. Дивлюсь на ладонях, згустки як від мозку. І я думаю, все. Ти ветеран Азову, розвідник, в тебе мільйон історій. Давай почнемо із повномасштабного вторгнення. Як ти вже за тиждень розумів, що буде війна? Тому що ти знав. Ну так. Я знав і мої друзі знали, що буде війна, буде там у лютому на старті березня, але про конкретну дату ніхто не розумів конкретно. Ми не Ванга і так далі. Все, що ми могли, то готуватися. Ми почали готуватись за місяць приблизно. Там уже тривожні чемоданчики, зброя, набої, там перелік плюс-мінус, хто куди готовий їхати, хто буде з нами в підрозділі і так далі. От, встановив комунікації з моїм товаришем, він при МВД займає посаду. Домовились, що МВД нам видасть зброю, яку на яку. Почали готуватись. 23 числа ми зустрілись з моїми товаришами, там на дачі одного із них поговорили, структурувались, зробили перепис, що у нас є. Там у нас було десь чоловік 10 тодішнього складу. І товариші запропонували мені очолити їх партизанський отряд. І ну окей, все. 23-го ввечері це було. Я приїхав до своєї колишньої дівчини і говорю, давай, мабуть, шампусик вип'ємо, бо це буде останній двіж якийсь перед війною, скоріш за все. І вже ввечері я зізвонився з моїм товаришем, який при МВД, каже, все, я вже спать лягаю і вікна заклею, вранці почнеться. І поїхали в центр на Подол, там була у нашого товариша СТО, там ми почали збиратись. А паралельно я зізвонювався зі своїм контактом з МВД, говорю, де зброю получать? З карабінами мисливськими якось не навоюєш. Це правда, що коли ви зброю МВС отримували, там було дуже багато депутатів, які собі набирали калашмати і так далі? Так. Серйозно? Ми ж спочатку мали отримати зброю в іншому місці. Угу. Ми мали отримати на острові, на Труханово, там в одній структурі. І я говорю, чуваки, хто там уже, давайте я вас сконтактую з людиною, і ви під'їдете, заберете все, що ви просто зможете виграбити і на базу закинете нам. Вони приїхали, кажуть, дзвонять мені, Діма, то така історія, остров горить. Ракету туди ляпнули, все. Я дзвоню цьому контакту, говорю, ви ж живі? Говорить, да, все, но оружие будете получать на Гостомелі, сразу. Я говорю, подожди, як? Туди ще ж нам треба доїхати, вертольоти літають, friendly fire уже до вечора плюс-мінус
починається. Я говорю, ну окей, де зброю будете? Ну, значить так, в'їжджаєте в Гостомель, там є така стела, і там будуть КАМАЗи, і ми будемо там з борта видавати. Я говорю, так, гружені КАМАЗи, військові, тентовані, да, стела як орієнтир, да, площа і багато людей, військових, і да. Ні, спасибо, говорю. Всього хорошого. Я дзвоню своєму контакту, говорю, де поближче є зброя. Типа, ну, ми в Гостомель не поїдемо, ми туди, назад, потім, ну, це історія дуже затягнеться, треба схопити, що є, і, типа, і вже якийсь фронт закривати. Він мені каже, що зараз я рішу, там, перезвонюю і говорить, їдьте в главк. Заходимо в главк, а там просто так, ну, така толпа, очередь в оружейку. Депутатів, там теж поліцейських. І вони просто, я бачу, як цей Василь Вірастюк, просто така гора йде із таким маленьким АКСУ, масеньким. Він, як у нього така сумочка висить, знаєш, просто бовтається там. А там жіночка, я її знаю, там народний депутат, просто іде і цих АКСУ 4 на собі несе. Ну, коротше, така клоунада була. Ну, думаю, реально, ну, типу, ви в Верховній Раді будете сидіти і з вікон відстрілюватися? Типу, ну, якщо так, типу, респект. Я, коротше, зі своїми хлопцями стою в чергу. І ми чекаємо. А там реально чоловік 40, мабуть. От підвал, така мать. Я говорю, блін, ми там почекали 5 хвилин. Говорю, так, народні депутати, говорю, ви не будете переживати, якщо я по ОБД пройду. Вне очереді, так сказати. Вони там посміялись, говорять, звісно, типу, заходьте. А я там багатьох знав. Я ж думав, що ми будемо отримувати там гранатомети і так далі. А нам дали просто по калашу на обличчя і 60 патронів. Не густо. Нас запрошували різні люди приєднатися до них, але треба було просто виїжджати кудись там, орієнтіри, в ліс, там, коротше, і вже просто почався жорсткий friendly fire. Ну, і не зрозуміло, тебе забаранять свої або русаки. Ну, своїх насправді ж багато. Тут і вбили, і поранили в перші ці дні. Да. Офіційну статистику нехай надає МВД, але я знаю, що да, було. Не було зв'язку просто, да? Цей хаос, да, комунікація, там, якийсь строчник вилетів, вальнув з гранатомета, там, ну, коротше таке. Це вже історія. Да, були дійсно і російські диверсанти, але їх було мало. Це було фейк, це було хороше, сплановане ІПСО, реально. Там всі ці маячки шукали і так далі, і всі підозрювали один одного. Це була хороша, реальна операція, достойна, Ольгінська. Так от, ми, ну, типу, куди? І моєму товаришу, цьому Колі, йому позвонили там із спецслужби дуже крутої, я не можу зараз типу, озвучувати. І йому запропонували. Кажуть, можете типу, присоединитися к нам, якщо хочете погибнути героїчною смертю. Ну, він це реально озвучував. Питає, а чого так? Говорить, ну, ми ожидаємо висадку на Софіївську площадь 2000 десантників. Типу, це нормально, достойно, ну реально, круто. А центр столиці, висадка десанта, ми вже, останній бой, знаєш, Вальгала. Якби, ну, ніхто, звісно, не хотів помирати, але це було достойно, не треба було кудись там далеко їхати. Уже, типу, у вас була географічна прив'язка поближче. Реально, да, зустрічаємо і все. Ми приїхали туди, побачили всю ситуацію, кількість особового складу побачили, зрозуміли, що це, скоріш за все, буде дійсно останній бій, але, типу, ну, люди там спеціалісти, круті спеціалісти, ми реально тінейджери проти них зі своїм опитом. І типу, окей, хорошо. І ми так зарядились, гранатомету нам видали нарешті. От, ми там поділилися з ними гранатами, коротше, все. Дружба жвачка і чекали. А вони поки тільки, ну, русаки не висадились. А чого, до речі? А вони засяли вже, іли їм не вдалося посадити, бо я не знаю, ну, коротше, на Гостомелі розвалили взльотку, а вертушки, вони побоялись вже залітати на Київ, тому що їх почали збивати. І все, вони не висадились. І так случилось, що ми залишились з цією службою.
структурою. Я розумію, що там війна – це страшно, війна – це погано, але для вас повоювати в урядовому кварталі – це, напевно, була десь така, як мрія. Дивись, як я тобі казав, да? Якщо війна, якщо війна неизбежна, то я считаю, что это лучшее, что может произойти с мужчиной вот, на его веку. І, ну, як вже так трапилось, ну що ти зробиш? Значить, треба приймати реальність такою, яка вона є, і ну, до талого. Звісно, що всі хочуть жити. Я не бачив на війні людей, які хотіли просто стройно піти в Вальхалу. Таких людей немає. Якщо такі люди про це розповідають, то вони або психи, ну, сумасшедші на голову, або просто у них сприйняття реальності протилежне від нормальних людей. Всі хочуть жити. Ми залишились у цій службі і виконували задачі, які вони нам довіряли. Все це було десь тижня 3. І почали шукати якийсь легальний спосіб перевестись кудись, да, і отримати якусь хоч штатну зброю, але типу, на умовах, що ми будемо воювати, не будемо там, виконувати якісь вторинні задачі. І така служба у нас знайшлася через Льоню Остальцева, через маршала. Він з маршалом поговорив, нас прийняли в поліцію патрульну. І ми всім складом, майже всім складом перевелися в поліцію. Оформились, отримали там мультипаспорт і так далі. І почали вже в складі поліції двіжувати. Але в поліції було, ну, специфіка поліції – це не штурмові дії. У них не було броні важкого озброєння, і ми могли тільки супроводжувати якісь наступальні дії підрозділів ЗСУ. І таким образом ми, от, я називаю це війна на вторіках, частково. Частково ні. От, ми їздили по усім київським історіям. В складі тієї спецслужби ми в Ірпінь перевдягались в полуштатну, ну, одяг. А чого передягалися в цивільний? Розкажи, які там були операції. Виводили, ми інфільтрувались в Ірпінь і виводили людей. Така дорога життя була, пам'ятаєш, під мостом і так далі. Пам'ятаю, добре. Да, ми заходили там, условно говоря, по всьому цепочці маршрута розставляла служба ця людей і прикривала їх. От, і вони виходили. Коли ти заходиш от, не знаю, там сіра зона, да? Ірпінь, страшно, не страшно? Тому що там перебувати було якось так… Робота просто звичайна. Ну, я просто не бачив таких… Я ж в Азові, коли ми були, це були у нас поля і маленькі села, які там ви заходили, там Маяк, це Широкіна, там роздолбана була. А це реально велике місто, там висотки і так далі. І типу це інше. Там підбита російська техніка, знаєш, там висотки розстріляні, ці гільзи від танків, БМП російських і так далі. Ну, типа, це було якось по-іншому. Ну, коротше, я був в захваті, знаєш, ну, якось, ну, професіонально в захваті був, але це я розумів, що це трагедія. Ми з Колею снайперські позиції, там під носом петухів робили, там вибирали, і ми були в розбомбленій квартирі висотки, і я просто дивився на ці фотографії щасливих сімейних пар, знаєш, там, з котами, з собаками. І мені було так жалко, що це, ну, напевно, люди там останні вклали всю квартиру в Ірпіні, там якісь там бити, так охайно все було. І я тут дивився, це, моя така ненависть була, знаєш, блядь, ну просто грязними, знаєш, от грязними руками, оце русаки такі, блін, в гівні, в мазуті, як наче от штори вони, знаєш, повитирали об штори свої грязні руки, там побили фарфор, знаєш, там насрали в туалет, і не витерли сраку і пішли. От. Якось таке гидко було. 2000 десантників. Якщо б захопили смугу в Гостомелі, вони таки спустилися в урядовий квартал. Що б там було? Та це, знаєш, якщо б ДКБ, я не знаю. Ну, з точки зору, вони ж планували нахрапом взяти, бліцкриг. Якби вони посадили іли,
вони б вже вигрузили танки, тяжеляк і так далі, взяли під контроль аеропорт і ну, посадить іли, це підрозуміває, що їх вертушки би не збивали. А значить, на мою думку, вони залетіли би далі в центр Києва, на Софіївську площу. Ну, прикинь, русський десантник на Софіївській площаді, в центрі Києва, знаєш, там, Софія і так далі. Вони ж пропаганди, вони мислять канонами такими, знаєш, типа датами символічними і так далі. Типа 24-те, знаєш. Вони б, скоріше за все, висадились на вертушках, якийсь периметр вони б захопили і ждали б наземну операцію, щоб вони пробивались до них з Києва. Добре спрацювало ТРО. Я знаю, що до війни ти просував ідею ТРО. Да. Депутати його завертали. Я взагалі не хотів. А чому? І хто конкретно? Ну от ми організовували там декілька років поспіль з рухом ветеранів України, організація, в яка входить організація моя і моїх друзів, ветеранське братерство. Це типа Umbrella Organization. Такі збори ми організували. От останній раз десь близько 2000 чоловік по Україні прийшли. От. За свої кошти, без допомоги там, військкоматів, держави, ти багато не організуєш. Це ж набої, це вишколи і так далі, людям потрібно працювати, це вихідний день такий може бути, це типу на ентузіазмі. І ми просували цю історію, і колись Юрій Бутусов якраз зібрав фронтменів цієї теми ТРО, зібрав в будинку, по-моєму, офіцерів, щоб типу, обговорити це, типу, чого не створюється. І тоді ще була там на цих зборах Ірина Верещук, а вона претендувала тоді на міністра оборони. І вона така була присутня, ми ще з моїм товаришем зробили доповідь по нашим зборам ТРО. Мене ще благополучно тоді за футболку Азов забанили, всі мої профілі забанили, знову, ну вже в Таталово, знаєш, добили все. І ми коли зробили доповідь, і Ірина Верещук підійшла, поздоровалась, і типу, її помічниця, чи помічник, по-моєму, помічник, говорить, давайте типу, ми системно обговоримо цю тему і зустрінемось, типу, презентуйте. І типу, Ірина буде фронтменом цієї історії в парламенті. Вона запросила нас, але я так розумію, що її кандидатуру затвердили на іншу роль, і вона не стала, і ця тема мертва була. І потім, уже перед війною, покійний Денис Монастирський, от реально хороша людина була, він зрозумів, що це треба створювати, умовно кажучи, аналог ТРО, але під МВД хоч щось робити. І ми з моїм другом почали проводити аналітику, їздити по країні, я йому допомагав, і почали формувати списки людей, які типа, лідери суспільної думки, саме ветеранів, і у них є якісь організації. 5 чоловік, 10 чоловік, там, 50 чоловік. І ми почали на список. От Денис Монастирський перший, хто більш системно підійшов до цього питання. Якраз тоді, за дорученням Дениса Монастирського, мій товариш і організував ці видачу типу, зброї, цим і так далі, лідерам суспільної думки. Але вже було пізно. Не встигли системно підготуватись. Ніяких вишколів не проводить, нічого. Просто там зброю пороздавали 24-те, да і все. І вже ТРО. І я чув, що Залужний сказав таку фразу, що в перші дні війни, здається, Залужний, що дуже велику роль відіграли ветерани саме АТО-ООС. От перший, хто ворвались на двіж, це були ветерани, взяли стволяки свої, там, легальні, нелегальні, хто що. І почали, так сказати, давати відсіч. А депутати боялися людей зі зброєю? Чи боялися десь не підіграти Росію? От мені цікаво. Це було просто все одно їм? Чи десь вони розуміли, що щось може бути і не треба ніякого спротиву? Щоб дати на цю відповідь на це питання, потрібно бути депутатом і мислити, як вони. Я не знаю. Скоріш за все, в усі віка, да,
ну, 30 років там, незалежності, ці депутатики боялись організованої, озброєної публіки. Бо організована людина, озброєна людина – це громадянин, це, як правило, громадянин, і він має свою думку. І завжди ж намагались обмежити доступ людей до зброї. Хоча у нас доволі таке лояльне зброєве законодавство. Ти думаєш, що кожен українець зараз повинен мати зброю? Я впевнений в цьому. Во-перше, майже кожен українець вже, мабуть, має зброю. Там Ібіс просто розпродавав все з поличок в перші дні війни. Там нічого не було. Нічого мало. Під замовлення ми їздили там через наших кінтів, щось там доставали, якісь глушники, там вінтовки, там прицели спортивні, моноблоки спортивні моноблоки під прицели такі голубенькі, коротше, салатовенькі, похер вже було, що фарбували. І зброя зараз, в тому числі у мене курси я проводжу, дуже багато людей, саме новачків, зацікавилися цією темою. І вони хочуть купувати собі зброю. Війна у розпалі. Не забудьте підтримувати Збройні Сили України. Ваша допомога дуже важлива. Наші друзі з фонду Favbet Foundation продовжують це робити. Вони передали Збройним Силам України вже більше, ніж 70 автомобілів і продовжують це робити. Шукай закріплений коментар і прогнозуй, хто у цьому сезоні стане чемпіоном. Разом з Favbet підтримуй свій улюблений клуб та український футбол. До речі, у свій час Матрос був ультрасом київського ЦСКА. Сподіваюся, що у ваших фаворитів побільше шансів виграти українську прем'єр-лігу. На нових користувачів чекає вітальний бонус до 4,5 тисяч гривень та додатково 100 фріспінів. Шукайте закріплений коментар під цим відео. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Зараз у Дмитра цікавий графік. Час від часу він їздить у гарячі точки знищувати окупантів. В інші дні готує цивільних до війни. Якщо ви теж хочете навчитися стріляти із різноманітної зброї, то для вас залишаю його контакти під відео. Зараз будемо стріляти в центральну мішень, тільки в неї, окей? Буде зарядити зброю, увага, і по команді один постріл. Оп, бам! Вниз. Пальчик убираємо. І так 5 разів, окей? Потім розрядиш і в магазин положиш. Зарядити зброю. Супер. Увага. Оп! Увага! Оп! Увага! Оп! Не успів? Нормально. Хорошо. 2? Да. Розрядити зброю. Контроль. Магазин. Угу. Ствольну. Ствольну просто. Рычаг. Постріл. Молодець. Так. Не знаю, чи я хоч кудись попав? Щось попав, уже хорошо. В лобешник. Надо ближе подойти для начала. Я что-то дал 15 метров или 12. Хорошо. Ти розказував про Херсонський напрямок. Я знаю, що ти працював там снайпером. Ні, я другий номер. Другий номер. Да. Ну, в парі снайперській на увазі. Що це за робота, поясни? Тому що я спілкувався з одним військовим відомим, він мені сказав, що все, що говориться про снайпінг в Ютубі, що це таке трошки казочки, що в житті воно дещо інакше. І я маю на увазі там фільми, які от раніше показували про снайперів і так далі. Як в житті? Ну, в житті
Це незручно. Це завжди щось, незручна позиція. Завжди якесь сонце сліпить. Завжди невдобно якісь там гілки, акація, яка шипами лізе в сраку, в очі і так далі. Це адреналін такий, це боротьба з тремором, коли ти бачиш обличчя людини. Да? Ну, типу, москаль, да? Але одне, типу, смикнуть за гаубицю, десь там його розмітає, а друге, типу, ти його бачиш, як вони здоровуються. Там. Ми стріляли по таким типам. Це все незручно. І ворог теж ж. Одне діло стріляють по тарілочкам, там на 800 метрів. Ліг, удобно заміряв, там вітер собі, там калькулятор посчитав на сигареті. Ні. Були вдалі постріли і невдалі постріли, як скрізь. Шльопнули міхвода. Вилізли типу, на цей схил, і ми там максимально прийняли форму кущів. Чекали, і там вони ходили, щось копали і так далі. Ми там чекали, ми не могли прицілитися, бо вони завжди рухались. І чувак, коротше, міхвод в шлемофоні, поняв, в чорній цій робі, цій, ну, мазутній, противомазутній. Коротше, виходить і, типу, руки в боки. І стоїть там на свою БМП, дивиться там що-то в сторону. По пояс десь він був, чуть-чуть ниже, по пісюн. І я не знаю, як у Колі, а в мене таке дихання, серцебиття. Знаєш, типу, спокійно, спокійно, хоп, замерли, говорю, работай. Він такий, Коля, такий предохранитель. Ну, ти ж все чуєш, поруч такий щелк, предохранитель. Такий, вот, у нас винтовка 338 Саваж. Така убойна. Такий, і я бачу, як просто чувак в живіт прилітає куля, він тут якось, як жабка, поняв? Складується, і в нього з живота бризги такі. Ну, круто. Ну, йому не круто. Да, ну, типа, я говорю, попав, типа, знаєш, такий клас, ейфорія. А я забув, що пушка, це в БМПшки на нас дивиться. Ну, понятно, що, блядь, де горб якийсь, да? Ага, може бути там. Коротше, ми як шкурнули назад. Хоча це була помилка, треба було спокійно сповзати і маневрувати. Ми, коротше, шкурнули на радостях. Там в яр впали, ну, скатились на сраках в яр. Ці мужики з 28-ї бригади, типу мобіки, такі, ну що там, знаєш? Єсть контакт. Вони такі, да. А командир на цій позиції такий був трошки, ну, всього боявся, можна так сказати. І він дуже був не радий, що ми стріляємо з цієї позиції. Типу, ви його вбили, зараз нас почнуть крити. Я говорю, чувак, а як перемогти в війні? Ну що, не вбивати? Ти хочеш, типу, відсидіться? Или що? Типу, да, типу, нас вбивають, ми вбиваємо. Ну, да. Просто що ми ж, говорю, вбиваємо з глушником, з маскуванням. Вони навіть не, ну, я впевнений, а вони і не зрозуміли, звідки ми стріляли, бо ми другий раз від того ж місця вистріли і знову міхвода вальнули, уже другого БМПшки. Ти бачив, різні там є такі дивні відео і на дронах, коли літають, русики їх не бачать, і снайпери, я бачив, працюють, тому що росіяни, як ти кажуть, не часто ховаються. У вас було таке щось дивне, що ви бачили в приціл? Якихось чудаків? Да, дивне було. Ну, коротше, я Колю за це ненавиджу, що він промахнувся. Ми вже змінили позиції, ми з тої позиції вже більше не стріляли, ми знайшли нову позицію, теж таку чуть-чуть борзу, але нормально. Типу там маскировка там більш-менш хороша була. Ми лежимо, чекаємо, десь теж години чекали, жарко, і бачимо, що товстий русак, такий з пузом, десантник, ну там вже видно, що це піхотрон якийсь. Іде і просто знімає штани і починає срати. До нас в приціл.
І він поміж цих дерев на окопі, ну, вони, видимо, не хотіли гадити всем окоп, в білий день сідає срать. І знімає штани, і просто... Я говорю, Коля! Типу, ну, я не вірю своїм очам. Говорю, будь ласка, завали його. Блядь, реально, ну, якщо попадеш в живіт, там гівно полетить. Я говорю, будь ласка, просто попади. Це буде мій, ну, от, хід. Я не знаю, от, я таких відео ще, ні, хід був інший, там тут трошки згодом, де русак там смоктав другого русака, і це було, да, це перевершило би наш хід, але все одно. Коротше, Коля, знаєш, почав трошки не нервувати, бо це, типу, знаєш, я йому сказав, типу, завали, я його зніму, все. І ну, він його взяв на перехрестя, бах! І куля пролетіла над ним десь пів метра. Він поворачує голову, такий, типу, не впав, не сховався, на п***ях. І сраку витирає, штани вдягає. Вот. І так ми не зняли сируна. Це дуже обідно. Це дуже обідно. Але Коля реабілітувався на наступний день, він завалив там третього чувака. От. Це якраз на відео попало, де чувак типу, виглядував в голову. У фільмах часто показують снайперські дуелі, коли снайпер воює проти снайпера. У вас щось подібне було? Якось виманювали суперника і так далі? Ні, в нашому випадку це не було. Я виманював снайпера в 2017 році в Красногорівці. Виманював на себе. Ну, у нас було 3 позиції, і ми по очереді. Так вийшло, що я виманив іменно на себе. І по нам почав працювати якийсь лашпет з СВД. Працював одиночними часто, і це було зрозуміло, що, по-перше, він не професіонал, бо з СВД на кілометр 200, ну, взагалі безпон. Ну, просто він нас кошмарив. І він, просто стріляє, він промахується, але, випадково може попасти. І ми сиділи там за мішками, чили, загорали на сонці. І, коли він вже завершить цю, знаєш. І, коротше, дід у нас був мужик, естонець він. Я ж в Азові був в групі інтернаціоналістів. Так, інтергрупа ми їх називали. Там слівки общества європейського були військово. І цей чувак, просто вже запарився, він подривається і показує сраку в сторону Донецька. Та ж Красногоровка і Донецьк там через поле, условно говоря, через кілометр 200-300. І, і він, і матюкається на нього там по-англійськи. Сракою він його показує, цей починає по ньому більш інтенсивно стріляти. Дід, коротше, на отмороженому продовжує його тролити і потім сів. І виходить, що цей чувак стріляв, і він нам процес роботи збивав. І я думаю, треба його завалити реально, ну, хоча б спробувати. Я придумав таку схему, що у нас була такі... Він стріляти міг тільки з 2 позицій, які були вище рівня горизонта, там, на гаражах, і там ще одна позиція. Але ми не знали, звідки саме він стріляє. І я таку штуку зробив, що ми поставили 2 камери. X50 приближення труба на штативі. До неї ми приліпили телефон на камеру і на павербанк. І таких 2 штуки. А, по-моєму, інша була якраз фотокамера. Навелись на ці 2 потенційні точки, звідки він міг стріляти, і приблизили. І я посадив 2 чуваків, вони наблюдали просто. Попередньо ми приготували СПГ. Оператори вже знали, прибиті у них були координати 1-ї чи 2-ї позиції. Я намалював схему, це називається матриця синхронізації дій підрозділів. Там, це наші натовські партнери в 2015 році навчили це все робити.
І виходить, що така дача масивна була, забор масивний, знаєш, і позиція така хороша, знаєш, така фортеця на мінімалках. Вся була. І ми, коротше, стріляли, типу, я раз вистрілив, сховався, чуваки вистрілили, сховались. І таким образом пацани цинкували на камерах і, типу, де ж? СПГшники приготуватися, знаєш. А ми думали, що ж цей, типу, тип з СВДшкою. Ну, типу, лох, знаєш, там, вистрілить, ми спалимо його, навіть якщо він буде 5 разів стріляти, якийсь візуальний ефект буде, і він не попаде 100%. І, коротше, ми так стріляли. Я в один момент вилажу, даю, типу, чергу з кулемета. Така амбразурка була десь, ну, така, 25 сантиметрів, 30, я не знаю скільки. І я, типу, кулемет стоїть, а я голову, типу, убираю, щоб не цинкувати. Ну. І, коротше, як я відстрілявся, десь секунди 2-3 секунди, просто прильот такою важкою кулею в стіну напроти мене. Такий ляп. І мені, коротше, стінка тріскається, і пил, і такі осколки мелкі, типу, летять в пику. Поняв? Таку бух. Я такий дивлюсь на кента, а він француз, в французькій армії воював. І він мені ж типу, ленту заряджає, я підстрілюю, він заряджає. І він такий, говорить, матрос, більше не дивись туди. Типа, я теж розумію. І, коротше, мої пацани по рації мені передають, що замітили, чувак стріляв з окна гаража, знутрі кімнати, вистрілив. І після пострілу він стріляв без глушника, бо пішла пиль, поняв? Типа, на підвіконні сипеться все, да, курява типа, піднялась. І типу, ми його спалили. Я даю наказ на СПГ, вальнули, коротше, ракету. Ракета попадає плюс-мінус в вікно. По-моєму, вона взорвалась ззовні, але типу, камуль, типу, все гівно залетіло туди. Не знаю, завалили ми його чи ні, але більше ніхто не стріляв по нам. Вот. І це, я так розумію, прийшов один тип, помінявся цим лохом з СВД. Навірно, було 338 калібр, бо пуля була така тяжка, і він промахнувся мені в амбразуру, реально на сантиметрів 10-15. Хотів типу, в пулемет, щоб мені залетіло типу, в руки, а промахнувся і в голову. В тебе ще є одна історія така і жахлива, і щаслива. 3 травня 22-го року Да. куля тобі влучає в голову. Після такого не виживають фактично. Як ти вижив? Як це взагалі сталося? Та ні, виживають. Я ж розповідав про мого товариша. Це одиниці просто. Ну, виживають. Ну, що? Щасливий випадок. Стакан наполовину повний. Я собі намагаюся говорити от так. Ну, от як ж трапилось, як трапилось. Але, типа, норм, я вже нормально розмовляю і можу рухатися, ноги, руки працюють, хоч там є наслідки. От. В принципі, все хорошо. Значить, напередодні, за пару днів до, там позиція така, де ми стріляли, там примикала посадка до наших позицій, і вона йшла прямо до русаків. Десь на 700 метрів, плюс-мінус. Доволі близько. І ми напередодні виходили в день, щоб замінувати цю позицію на розтяжки. От, нормально, паутиною там ми затягнули все, щоб до нас не підійшли. А вночі ми вилізли, ще й моночку поставили на електрику. Коротше, ми замінували ці підходи. А у нас правило таке негласне, що ми вистрілили, ми ціль ліквідували і відходимо. Все, більше не стріляємо. Ми порушили це правило. Колян говорить, давай я зміню фланг, на іншу позицію підготую, подивлюсь, що там є, і ми будемо зніматися. А напередодні там пацанчики якісь вальнули танк і БМПшку з Джавеліна. Стріляли з того напрямку, десь, де ми були. І паралельно ми ще щолкали типів на протязі 2 тижнів, условно говоря. Да? Русаки вже задаються питанням,
Типа, що там, блядь, происходит? Ну, з точки зору логіки. І Коля дивиться в бінокль і бачить такого чувака, який теж в бінокль дивиться, але не на нього, типа, просто, типа. Там метрів 600 до нього. Ну, це взагалі ізі хід. І, коротше, він каже, дід, тащи винтовку. Я думаю, блядь, що таке предчувствие, знаєш, ну, порушення правил, знаєш. А позиція така хірова. Там, типа, окоп виступає за посадку, і окоп видно зі всіх сторон. Ну, реально, все. І треба вилізти з окопа, залізти на бруствір, на горку, ну, на землю цю, яку наривають. І щоб з висоти стріляти. Типа на фоні є дерева, ми не будемо контрастувати, але пісок жовтий, бо там, понятно, що сітки. Ризиковано. Сітки, ну, дуже ризиковано. Ну, я ж не, ну, типа, перший номер сказав, стріляємо, значить стріляємо. Я не став його там відоговорювати, але, можливо, варто було би. Бо співпадіння просто факторів. Ми нащолкали за 2 неділі, чуваки стріляли з Джавеліна, спалили техніку. Ну, вони повинні були подивитися, що там, знаєш, як мінімум. А там вже вони були спроби підійти до цих мужиків, начебався контакт, вони просто стріляли там валом туди і русаки відбігали. Коротше, і, звісно, коли ми стріляємо, броню ми не вдягаємо. Каски не вдягаємо, бо тому що це треба маневрувати, треба довго лежати, ну, це нереально в броні це робити. І, коротше, Коля там прицілився, там балістичний калькулятор щось вводить, я, виходить, ниже за бруствера і прикриваю його з тієї посадки, яка нам в фланг приходить, да? І з каналу, щоб русаки не повистрибували, мало ли що. У мене був реально там 1 магазин на винтовці. Бо рядом були пацани, вони в окопі були, і мужики там щось тусуються, там, про своє говорять. Русак там стоїть, все нормально, я прикриваю Колю, типу, і тут просто така пулеметна черга по нам, такий ту-ду-ду-ду-ду-ду. І близько, ну просто взагалі. Ми такі хоп, сповзаємо винтовочку вниз. Такі так. Що-то, ну, дивимося, що то не то. Потім міна падає, пах, по цим позиціям, і просто стрілковий бой. Перед цим Коля побачив, що 6 чуваків, які в посадку ниряють. І ми хибно думали, що, можливо, вони також замінують свою тому що ми не розраховували на банзай-атаку білий день, коли ніхто не спить, 6 чоловік на штурм. А як виявилось, це ж було 3 місяці війни, а як виявилось, русаки так і діють. Малими групами, квадрокоптер піднімають, артпідготовка, підходять впритик, потім АГС, по АГС менше розльот дає, і ще впритик, потім перестають стріляти АГС і міномети, і вони штурмують гранати, і погнали. Рок-н-рол. А на той момент ми не слышали про такі історії. І якраз, коли ми готувалися змінювати позиції, квадрокоптер літав. І я ще говорю, що пацани, це наше? Говорять, то вроді ні. А говорю, а ви по ньому не стріляєте, він 50 метрів. Ну, я даже його, я хотів збити. Говорять, командир не дав наказ, не стріляємо. А тоді ще практика вогів, скидів, вона не розпространена була. І мужики на цій позиції не ощутили, так сказати, ці воги. Зараз збивають все подряд, і наші, і квадрокоптери. Там в 28-ки за пару днів 3 чи 4 мавіка збили свої ж. Тому що люди нажахані, ну нахуй. Краще збить, перестрахуватися. Це така історія, але як немає комунікації між розвідкою і піхотою, ну таке трапляється. А тоді це літає, де літає, наші теж літають. І ми, виходить, коптер піднявся, русаки пригнули, да, а я тоді там був весь в емоціях, на особистому фронті були проблеми. І що-то, голова, не досмотрел, так буває. І, коротше, раз нас накривають, потім міни кладуються. І
я розумів, що починається штурм. І русаки вже підійшли там, метрів на 70. І просто такий огнівий вал. Коротше, ну, пацани кажуть, я не бачив, бо я нічого вже не бачив, що БМПшка по нам стріляла одновременно, міни клали 120-ки, і русаки підходили. Коротше, вони починають просто розбирати цей окоп. А так як його видно, на метрів там 10 він виступає, то все летить туди. Вони, може, навіть не знали, що ми там були, але просто це все в окоп летить. І починається такий, типу, знаєш, хел, такий ад. Ми не можемо навіть відстрілятися, руки підняти. Просто все сиплеться, осколки сікуться. Я переворачуюсь, коротше, на живіт, і я бачу, як дерева мене ветками, коротше, засипає, просто така плотність, і все. І, ну, типа, не то, щоб було там дуже страшно, але волнительно було. Я розумів, що ми вже нічого не можемо зробити. Треба просто притиснутися. Знаєш, такий адреналін був. Треба притиснутися, типу, і лежати. І, коротше, хлопало, пулі просто свистіли, ну, такі мерзкі, такі, знаєш. І міни взриваються, виходить, рядом, і я відчуваю жар від мін, поняв? Типу, ну, настільки близько. Такий ду-ду. І в один момент просто там лунає там якийсь вибух, і пуля така тріщить, і мені, типу, ляп в голову. У мене виключається телевізор, поняв, як мультики такі, знаєш, типу, канал 12:00, там, канал для дорослих, типу, шипить такі, знаєш, тш. І в мене просто в очах, я нічого не бачу, воно таке сіре. І я відчуваю, як тече тупо тепла кров, така масивна. І Коля каже, типу, в голову віжу. А в мене панамка така була. Мої пацани ще, коли штурмували Херсонський напрямок, вони її підібрали. Така в крові була, грибок, там весь поріс, там я її постирав на пам'ять. Хочу зашити і носити літом. Ляпнуло. І я, виходить, що я не потеряв свідомість, а, скоріш за все, типу, був шок. Я не зрозумів, що відбувається. І коли в мене очі ввімкнулись, я на автопілоті почав просто повзти в окоп. Я розумів, що я вмираю. Типу, ляп. І я, типу, дивлюсь, а в мене на ладонях, поняв, такі, типу, згустки, як від мозку. Поняв? Типу, от, згустки, така кров, типу, ну, типу, не просто кров потекла, а іменно. І я думаю, все, фін. І я починаю просто на автопілоті, я це не пам'ятаю, якби, я просто повзу через акацію. Там, мені ще в госпіталі шипи виймали реально, типу, із сраки, із пальців, із рота. От у мене розрізала акація, типу, порвала губу. Такі шипаки було, ну, було вже. Коротше, я виползаю. І якось так мені повезло, що русаки інтенсивність вогню зменшили, може перезаряджали чи що. Тому такий ще момент, я чув, як вони, типу, оруть друг другу, типу, на штурм, що то таке. І наші гранати, по ходу, наші розтяжки повзривались, поняв? І, можливо, вони були зайняті своїми там пораненими. І ще ж мужики нормально їх навалили, типу, в ответ. І я, виходить, що якось чкурнув, і там було прострілюваний участок, але я проповз і впав в окоп. І, типу, пацанчик, який намагався витащити ще Колю, він отримав осколковий в шию, але по касательній отримав, ну, типу, нормально. І Колю вже не змогли ми зразу витащити. А я, типу, я вже зрозумів, що я не можу говорити. Там був пацанчик, один коса, він мені дав ляща, типу, що я, типу, рвусь, там, вінтовку дайте мені, типу, ну, шок, поняв? Типу, він дав мені ляща, типу, голова. Почав мене перемотувати в окопі під обстрілами, мужики відстрілюються. Коротше, як такий акшен хороший. І цей пацанчик інший Колю хоче витащити, але він, типу, не може, йому осколок попадає в шию. І все. І, коротше, цей коса каже, що ти стікаєш кров'ю, поранення, типу, серйозне. Якщо ти зараз не вийдеш, ну, типу, крякнеш.
Я, коротше, збираюсь дух, а мама мене вже все, типу, поняв, все пливе. Я на останньому подихі збираюсь просто. Він мене піднімає за руку, і ще цей пацанчик, який в шию отримав. І все, ми починаємо відходити. Мужики на прорив там, на машині під'їхали до позиції майже там, на 400 метрів. Я вже типу, єлі дійшов, мене погрузили. Потім на цій же ж машині мене відвезли до евакуаційної машини. І перегрузили знову. І я ж типу, питаю, що Коля, типу, я не можу сказати, а чувак, цей пацанчик говорить, я понял, говорит, Коля, типу, не можемо витащити, поки треба тебе увозити. І вони тільки починають трогатися і передають, типу, що Колю витащили. Типа ще другий поранений. А ні, говорить, другий поранений, я не зрозумів ще хто. І, коротше, його приводять. Він такий бурчливий, знаєш, і він такий, блядь, болить, коротше, починає матюкатися. І в нього перетягнуті дві руки, одна нога і злоба, типу, юшка перемотана. І ми починаємо їхати. Я, чесно говоря, коли його побачив, мені так легко стало. Знаєш, я вже похуй на моє поранення. Він живий, як браташ, я ж зараз. Я був радий, поняв? І, коротше, ми, доїхали до Миколаєва, а мене запитують, говорять, як тебе звати? Це ж, люди були не зі мною, медики. А я кажу, хочу сказати своє прізвище. Я, розумію, що щось не так, але я розумію, що голова, і думаю, невже це навсегда? Якщо виживу, що я не зможу говорити? І він мене запитує, як тебе прізвище? А я зрозумів, що він просто, щоб я намагався сказати, щоб я не від'їжджав. Мікуліч каже, да Шатровський його зовут, сука, знаєш, йому, больно. Йому там обрабатують рани, там і жгути поправляють, коротше, там дивляться якісь там, форму 100 заповнюють зразу, які поранення було. А я викупаю, що мною ніхто не займається. І я, лікар, хочу сказати, що нормально. А він так дивиться на мене, на мене, на голову. Все хорошо буде, все хорошо. І займаються ним. Я думаю, напевно, все плохо. В лікарів ж є категорії, да? Які самі виживуть, дивись, які не виживуть точно і так далі. При пораненні в голову потрібно тільки накласти бандаж. Все. Більше нічого не. Але в мене осколок в спині був, але вони тоді його не знали. В принципі, маленький, але такий. Він в таке місце попав, що міг би наробити багато шкоди. І, коротше, ми там приїхали в Миколаївську лікарню, у нас вигружають і так далі. Там одяг ріжуть, а я так дивлюся, у мене такі штани класні, вам так купив. Знаєш, вже купив там. То Алікс перші дав безкоштовно, а ті купив. І вони такі, знаєш, крутий матеріал американський. Що ти, я подумав, на ці штани реально було б. А думаю, не ріжте мої штани. Знаєш. Коротше, мене у бокс порізали. І ми з Колею по різних палатам, і ми не побачились уже, ми більше не бачились до Києва. Якось так вийшло, що нас по різним інстанціям почали. Все, я лежу на операційній, і я чую, як спілкуються, а вже я від'їжджаю, чую, як спілкуються лікарі, що зі мною робити. І, коротше, такі хірурги приходять, а вони ж хірурги отморозки, реально. Вони такі, так, говорить, парня 50 на 50 шансів вижити. А я це все чую, поняв? І я такий, знаєш, і я його за рукав дергаю, поняв? І я, коротше, з силами зібрався, і я говорю, я хочу жити. Знаєш, і він такий дивиться, та будеш жити, все нормально. Говорить, все, на операційну. Коротше, і я тоді подумав так, обідно, якщо все. Знаєш, вроді пожив нормально,
подвіжував, щось зробив, доньку, поучаствував в родах, так сказати. Але, типу, не хочеться вмирати. І, типу, момент, що ти, виходить, що як ти помираєш повільно, і ти можеш на цю всю тему думати. І це, типу, якби швидко, ляп, і все, типу, ну, вопросів нет. А про що думає людина, яка помирає? Я думав, що я, типу, я ще не встиг. Про доньку думав швидко. Це все швидко, поняв, відбувається там. Про доньку, про тоді ще дівчину, мою колишню наречену, про маму зразу, типу, думаю. Типу, я думав не в контексті, типу, ой, там, типу, я думав про те, що як жалко, що я з ними не встиг попрощатися. Типу, от це, ну все, я вже не можу повлияти, я не можу їм позвонити, там, знаєш, якщо б міг говорити, я б там попросив телефон, там, і записав би якусь голосовуху. А так я не можу говорити, не можу попрощатися. І цей лікар мені каже, типу, все, говорить, маску таку, говорить, зараз ти зробиш пару вдохів, і ти уснеш. Ти готов? І я ще думаю, поняв, а чого він мене це спрашує, знаєш, ну, дав би їй этот. А я потім зрозумів, що я ж можу не прокинутися, поняв? Типу він мені дав ще там пару секунд щось подумати про своє. А я думаю, що, ну, блядь, все, що, поїхали. Я, коротше, як Гагарін сказав, типу, ну, поїхали. І, коротше, давайте цю маску. І все. Коротше, і потім я просинаюсь, руки зв'язані, трубки терчать в горлі. Голова болить, і, коротше, просинаюсь, і, типу, хочу трубки подіставати, а спеціально прив'язувати, щоб такого не було. І я починаю просто, типу, таку упиратися, дергатися. Медсестра підходить, каже, успокойся, тебе прооперували, ти жив, все нормально. Говорить, я тебе зараз розв'яжу, ну, Миколаїв по-російськи там. Більшість говорить, я тебе трубки достану, а потом я тебя развяжу. Говорит, кивни, если ты. Я кивнул, вона трубки достала, такі мерзкі чувства, просто горло болить, трахея, ну, типу, що ти лежиш там 10 годин з ними, там 15, я не знаю. І вона така, такі мерзкі, знаєш, зразу блювати хочеться. От вона мені це. Я перше, що зробив, що я провірив, яйця на місці, ні. Типа ноги, поняв, щоб руки, все працює. Я не знаю, що чуваки зразу, типу, перше місце, похер на ноги, може не відірвати, головне, щоб яйця не відірвало. Потім процес. На 3-4 день я так уперся з ці зуби. Почав під стінкою ходити в лікарні, мені там врачі говорять, там, лежи. Я, ні, ніхіра, я буду ходити, відновлюватися. Я не хотів бути обузою для своєї доньки, там, для потенційної дівчини. Постріл в голову, це ж тобі по факту якісь зміни в твоєму мозку, це як твій комп'ютер. Ти відчув, що якісь функції не працюють так, як раніше? Ну от мовлення раз. У мене слух пропав на одному. Заново вчився говорити, по факту. Я заново вчився говорити, я з 2 логопедами займався. Ну ти замічаєш, що я ще не до кінця, ну, такої, типу, тягну фрази, там, можу думати довго, як перекладається слово, там, якусь слово можу просто забути. І так підвисає, потім російську переходжу, бо мені так легше. Да, мозг пострадав, частково мозг видалений був, там якусь там частку повреждену. І мозг така штука інтересна, що якщо отримує пошкодження одна полусфера, інша перебирає функції на себе. І я саме почав займатися музикою для того, щоб відновлювались нейронні зв'язки і утворювались нові. Це ж мілка моторика, на барабанах я от граю, і вона відновлює. І музика реально, і спорт, і музика мене дуже швидко поставили на ноги. Всі реально удивляються. Ти розказав таку жорстку історію перед розмовою про те, що після поранення ти одного разу чихнув, і після того медсестра ледь в обморок не впала. Ну так. Да. Та мені перервали вже, виходить, спину, осколок дістали.
а голову не лізли. І там в мене ще був осколок. І мене погано зашили, бо Миколаїв обстрілювали. І під час операції там люди бігали в погреб, там, ну, коротше, мітушились. Коротше, неякісно зашили і все. І в мене там трошки якась рідина сочилась. І я якраз там потрібно було від'їхати мені з лікарні. І я там збирався, вже одівся, і я чхнув. От, і не замітив нічого. І щось там вдягаюсь туди-сюди, і раз там завелося інстинктивно. Там, у мене ще пластини тоді не було, така виїмка, яма була, мозк можна було почувствувати. І я так раз, що ти спачкав, якась херня якась, знаєш. І я такий в зеркало дивлюсь, а в мене мозги через шов, тріснув шов, і мертва тканина мозкова, там і жирова, виступила наружу. Я там до медсестри, типу, зову і говорю, дивіться, у мене така штука. Вона така, зараз я позову, не трогайте нічого, хірурга. Хірург прийшов, у мене дуже хороший хірург Олег Маменко з Добробута, з клініки. Він прийшов такий, нормально, зараз все, на операційний стол, нічого не трогай. Побрили мене, витерли салфетку, все. Мене перешили і паралельно осколок достали з голови. От, все. Всі ви знаєте, що найкраще росіян видно у тепловізор. Я і мої друзі зараз збираємо саме на таку важливу річ. Це тепловізор, який коштує 120 тисяч гривень. Він піде для 125-ї бригади, тому долучайтеся і допомагайте знищувати ворога разом. Усі реквізити залишу для вас під цим відео. Допомагайте. Є багато речей, які люди ніколи не виконують в своєму житті. В тебе є така панамка. Розкажи її історію. Чому ти досі її зберігаєш? Ну, така нагадування, що ворога не слід недооцінювати і не бути безпечним. От. Панамка, якій я був під час поранення, при прильоті кулі в голову мені, ну, рикошетом, коли залетіла, от дірка осталась. Да, вона вся залита була кров'ю. Там рештки моїх, може, навіть мізків от, не відстирала мама. Вона хотіла її викинути, але я, типу, заборонив. От. Ну, коротше, в'юшки от ваші. Хлопці її через десь місяць зібрали, коли пішли там в наступ, і можна було вилізти там з окопів, де нас поранили. Бо на той момент з окопів нас поранили, і вони не хотіли вилазити. Ну, якби я і не ставив такої цілі. Але мій друг Максим з 28-ї бригади її заліз, коли вони Правдіно штурмували, забрав її. Його теж поранили в той день, коли вони штурмували Правдіно, але він там через когось переслав мені цю панаму. От, і все, я її зберігаю, відстирав, і навіть дирку не хочу зашивати. Можливо, навіть цей сезон буду носити. Коротше, ну, це гвинтівка така, ну, окроплена кров'ю 3 людей. Така ветеран. Значить, перше влучання в неї. У мене був тріджиконовський крутий прицел, там один хлопець підігнав нам. І перше влучання було там, зараз не видно вже осколок залетів в приціл і розкрив його, коротше, ну, розвалив. Другий прильот був в цю сошку, теж осколок. Це вже був Максик, коли з нею поранений. І відстрелив, ну, трошки чехол, покоцали на глушник. Коротше, перше поранення я з неї зловив, ляпнуло на неї. Потім Коля взяв, поранення він зловив, ляпнуло на неї. Потім Макс її взяв до рук, пішов на задачу. Макс заляпав її теж кров'ю. Я жартую, що ця гвинтівка
як оберіг слушать для тих людей, які вже своєю кров'ю її окропили. Ну так, типу, жарти, але maybe. Обережненько треба з ним. Да, хочеш? Не хочу. Зараз знову намагайся дихати повільно. Потім відпрацюємо перезарядку. У тебе хват хороший. Ти по спуску нормально працюєш, більш-менш палець не видергаєш, стійка нормальна. Залишилось дихання і прицільний. Пістолет зразу вниз. Угу. Те же саме. Але, будь ласка, дихай. Зарядити зброю. Увага! Оп! Не плюй, плавно тягни. Плавно. Плавно, контролюй. Контролюй приціл. І плавно тягни. 2. Хорошо. Контроль, розряжить. Затвор. Бачиш, зараз не став на ствольну задержку. Так буває. Від типу боєприпаса залежить. Я думаю, що ти краще цей раз відстрілявся. Ну, не знаю, чи влучав, але по диханню було чуть легше. Тож, другий постріл вниз. Хорошо, дивись, навіть розльот плюс-мінус однаковий. Це вже чуть краще. Ну, звісно, чуть краще. Ти в 2 рази попав в морду. Такі результати – це нормально для першого разу. Чим більше будеш настрілювати і в голові собі відкладувати, що потрібно контролювати прицільний і потрібно контролювати спуск плавний. Розкажи, будь ласка, чому ти людина, яка отримала поранення в голову, могла так заспокоїтися, подумати про щось інше, не про війну? Ти кілька тижнів тому знову поїхав у Бахмут і знову воював, причому, як ти так сказав перед інтерв'ю, був в жопі дьявола. Це пряма мова. Ну так. Да. На самом деле я не збирався йти в жопу дьявола, але це ж мій товариш Макс, він розвідник у 28-й бригаді. І ми, ну, по-перше, я людина війни. Я можу держати гвинтівку в руках. Я можу більш-менш ходити. Да, вже не такий різкий, не така витривалість, але я можу це робити. І поки остання собака не звалить з моєї країни, я буду держати в руках цю гвинтівку. І я буду з неї стріляти, поки моє здоров'я там більш-менш дозволяє. Якщо відірвати ноги, ставлю протези, буду літати на коптерах, буду кидати скиди. Ну, от так. А потім вже будемо мирне життя переходити, там, чилить, барбекю жарить, стріляти на полігонах і так далі. Ну, я так думаю. Або в Ростові ще повоюємо. В Бахмуті що побачив? Так от, да, Бахмут. Значить, ми приїхали, ми шукали групу, до якої можна доєднатися. А в мене там був цей товариш Максик, які з 28-ї бригади стояли там на рубежі. Ми приїхали іменно до нього, хоча не забирались спочатку, і там залишились. От. У нього поступив наказ, що треба срисувати позиції, определити КСП і там постріляти по можливості влучно. У мене був старий мій теплак на винтовці, яка ззаді. І ми, типу, окей, пішли. Але до виходу Максик, як справжній військовий, не розповідав, куди ми йдемо. Потім уже він розповів, уже ми в Хаммер сідали. Я так подивився. Це буде цікаво. Коротше, позиція
апендиксом уходить до русаков, на 200 градусів вона в оперативному оточенні, і типа, лежить прикриття на типах, які справа і зліва. Це вночі. Бо на цій позиції у тебе градус обзору там дуже невеликий, там, може градусів 70-80, ну так. І ти залежиш від типів зліва і справа. Ми зайшли на цю позицію, а там на позиції просто немає перекриттів. Ну, просто такі трошки вкопане по поясок. І пленкою затягнуте, щоб не мерзнути, щоб горілочка газова, щоб хоч трошки гріться. А зима, ну такі от недавно, 2 тижні назад, було. І, виходить, укриття взагалі нема. Ну, коротше, ми почали дежурити. Мужики просто в обичному пікселі, без 7-го рівня, там, без ночників, як Special Ops і так далі. Прості мужики, мобілізовані, просто з калашами старими, з гранатометами РПГ-7, там карандаші у них були осколочні. Тримають ці позиції і одна ГПшка. Ми з собою кулеметника навіть взяли, у них, по-моєму, кулемета не було. Коротше, я так підходжу, а вже стемніло, більш-менш тихо, але все летить вліво і вправо від нас. А нашу позицію якось не обстрілюють. А мужики, типу, ну, толкові, вони з ПБСами, з глушниками, стріляли по оркам, і з того, що немало глушник, вони не палили цю позицію просто, щоб по вспишкам не оприділили. І я дивлюся, це мій тепловізор, а просто русаки, там метрів 350, роєм ходять, по 4, по 3. Я говорю, так а чого ви не стріляєте в них? Говорить, так а що, у нас монокуляр, ми подивимось. За 30 тисяч гривень монокуляр, теплак. Калаш і примерно туди стріляємо. Типу, ну, не попадаємо. І вони також у нас не попадають. Я говорю, а можна я нарушу, типу, перемир'я? Ну, таке, ну, там не було перемир'я, але, типу, все взривалось, але зліва і справа. Я говорю, да, окей. Я там підлажу на позицію. Я упреждення беру з теплака, там, поправку виставив собі. І просто по групі 4 чувака йдуть. Просто десь 8 пострілів руку з глушника. Вони, коротше, як банка з горохом, знаєш, розсипалися. Один, коротше, ляпнув зразу, один щось рухнув. Інші двоє починають зі мною, типу, виглядувати, в наперстки грати. А я ж це все бачу, просто я не стріляю, тому що тяжко попасти в голову. Я наблюдаю, вони починають, знаєш, там, щось тащити когось, там, знаєш, перекати і так далі. Чувак, який стояв поруч з 28-ки, зафіксував, типу, 2 влучання. І ми чекаємо, що буде далі, знаєш, може там прибіжать, а вони вже все, вони повзком своїх поранених. І ми там мінялись всю ніч, почалась така світопляска, просто от почали вже по нашій позиції стріляти. Коротше, ну, реально 15 хвилин не минало, щоб просто відпочити. Ну, просто ти в напруженні, постійно, перекриття немає. Нервували, що можуть зайти з флангів, знаєш, перевіряли зв'язок кожних 20 хвилин. Я ще там намагався вистрілити пару разів, але мене, на жаль, теплак розшатався і в мене не було ключа. Коротше, я тільки спостерігав його більше. І ще одну спробу зробив, але я промазав і все, і не стріляв. І потім зранку ми відкатились. Ми приїхали до хату, Максик пішов в штаб, повернувся, говорить, робота ідеальна, я срисував КСП, ти навалив 2 лохов, знову на ніч. Я говорю, пацани, в мене поранення поясниці, я єлі дійшов, я чуть не здох. Чуть інсульт не словив реально. Говорить, давайте я добу відпочину і потім з вами. Вони, коротше, пішли без мене. І як тільки вони прийшли, десь пару годин, діди зав'язали бой, мобілізовані там, з гранатометів і так далі. Коротше, і їх позицію просто накрили так. Вони успіли одне перекриття зробити, слава Богу.
навіть землею не втрабувати. Всі залізли в цей бліндажик, і міна, коротше, там на якийсь постріл прямо в бліндаж валить, бревна розлітаються, зразу 4 поранених, 2 піхотинців там, з 28-ї і 2 наших, Максик і дідушка, американець. У нас же ж є відео, де мій товариш Богдан замотує, де кров. Це осколок був, так? Так, да, осколок в руку і в голову, каску пробило. Причому Максик каску йому Саня дав за 5 секунд до прильоту. Сука, тише, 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 я бачу, все нормально, все нормально. І так на пару днів наша місія закінчилась в Бахмуті, не стало людей, з ким працювати. І все, і ми поїхали додому. Скоро знову. Ти ще раз збираєшся їхати в Бахмут? Ну, або в Бахмут, або в іншу гарячу точку, де цікаво. І де в мене є друзі, які зможуть нас прийняти. Я ж зараз інвалід другої групи, так сказати, пенсіонер, турист. От, пенсіонери в Штатах військові ходять на рибалку, на стрільбище. Ми вимушені ще працювати. От, хто може працювати, да. Тому поїду зараз, закінчу збір на теплак, дождусь його, бо поки немає в магазині, пристріляю і поїдемо. От, чи це буде Бахмут, чи інший якийсь напрям, може Вугледар, побачу. Ну, Бахмут, це, як ти правильно сказав, така дупа диявола. Якщо, не дай Бог, це місто втратять, стратегічно, наскільки це важливо? Тому що багато людей запитують, переживають, ну, росіяни так нагнітають навколо цього міста, їм треба взяти хоч щось. Я розумію так, що наша задача зараз Сил оборони Бахмута сточувати потенціал ворога. Так як і на Вугледарі, так як і на Бахмуті. Вони наступають, тіряють масу техніки, тіряють масу людей. Ми трошки віддвигаємося, займаємо нові тактичні позиції. І таким чином вони стачуються. Допоки формуються резерви, наступ, підпитка йде західною технікою, танками і так далі. От я так розумію, що стратегічна задача в Бахмуті зараз саме така. Поки там є позиції, очевидно, його можна тримати. Але там питання в тому, що вони не штурмують в лоб. Вони хочуть охопити через польові дороги, через села і так далі. Наскільки їм це буде вдаватись, побачимо. Я думаю, через місяць ця ситуація вирішиться, бо або ми перейдемо в наступ, або русаки підуть в контрнаступ більш жорсткий. Угу. Ну, ці сили, вони сточуються? Там дуже багато людей русаків кладуть. Ну от дивись, там за 1,5 доби там, на нашій позиції, да, там, я ушатав 2, там ще пацани подошатали. Перед тим днем, коли ми прийшли, вони спалили з РПГ-діди якісь там тігри чи що і так далі. Я впевнений, що втрати у них в рази 3-4 більше, ніж у нас. І саме на цьому напрямку. В нас, я знаю, що військові не люблять говорити, коли воюємо проти чмонь і так далі. Просто це знецінює сили оборони. Просто, цивіли думають, що я поп'ю лавандовий раф, закину 5 гривень на носки, і, там вони все одно там з чмобіками воюють. Це на ізі, там, зараз там. І ще в Турцію скоро злітаю, там якраз побєда буде через 2 місяці і так далі. Це знецінює, там є професіонали. Ми з Колею заробили з десантниками, і вони підійшли до нас, і вони нас накрошили. Реально, факт. Там, я, Коля і ще пацанчик з пораненням в шию. Я не знаю, там вони з пораненнями відійшли, або ні. Я сподіваюся, що мої гранати повзривались, там, гранати Віталіка. Але я не знаю цього. Там є спецура, ГРУшники. Пацани в Маріуполі розповідали, що там хотіли взяти в полон ГРУшників, вони відмовились. Вони проривались з боєм, вони потеряли там частину отряду, але вони вирвались. Є спеціалісти там. Росія все-таки воює там після розпаду СССР постійно. Так, коряво, косо, криво, м'ясом закидують, але воюють. В них м'яса дуже багато. Нам зараз, ти бачиш, людей вистачає чи не вистачає?
Ну дивись, потенціал країни в 5 разів більший потенціал. Плюс-мінус. Да, там. Звісно, у них людей багато. У них економіка сильніша, але ми воюємо насправді допоки нам дають бабки і зброю. От мої друзі з центрального штабу, вони говорять, ми вже закінчились 6 місяців тому перейшли до партизанських війни. Да, ми б їх обезкровували там, але американці в Іраку воювали 20 років. Ой, в Афганістану 20 років. І пішли. Я не хотів би ждати 20 років. І дождався би я. Тому ми воюємо зараз за рахунок західних партнерів. Це ні для кого не секрет. І за рахунок нашого волонтерського руху людського, який скидується там на все підряд. Тому потенціал у них більший, людський. Якість гірша. Це видно по їх діям. І якщо менше будуть бородатые тьоті прятатися із спортзалів, махати кулаками по грушам, лоу-кіки прописувати, і будуть бігати від повісток, да? Типу вони ж культивують, що вони мужики, жорсткі. І якщо вони перестануть бігати від повісток, у нас буде більше потенціалу. Кстати, повістка – це не значить, що завтра в Бахмут. Повістка – це для перепису кадрового резерву. І мене товариша прийшла повістка, його вже 4 місяці чи 5 нікуди не дергають. Увага. Оп. Єсть! Правий. Так же само. Центр ніж. Єсть! Красава. Розряджай. Все реально. Якщо ти промажеш першу, ти переходиш до другої. Якщо другу промазиш, до третьої. Якщо третю, повертаєшся до першої. Не спіши, роби поправки. Якщо ти чувствуєш, що ти відчуваєш, що ти трохи вище взяв, значить на наступну монетку трошки нижче бери. Увага. Оп. Красава. Розрядить контроль. Це як в фільмах, знаєш? Типу останній постріл, останній патрон. Дякую, було круто, сподобалось. Часто військові, які вже воювали, кажуть таку річ, що ви готуйтеся, тому що будуть воювати всі. Ти зараз дивишся по тій динаміці. Реально всі будуть воювати, тому що ти готуєш людей. Я надіюсь, що воювати будуть не всі. І всім воювати не потрібно. Да? Якщо ти жорстик машеш руками, і ти там інстаграми знімаєш, будь добр вже, покажи, що ти жорстик. Да? Якщо чувак, програміст, до мене програмісти люди ходять, і вони готуються. І вони говорять, я буду бабки заробляти, платити податки. Макс мені розказує, що вони збираються грошима, і їх начальник множить на 2 число і на фонд якийсь. Але, я готуюсь. Якщо всі закінчаться, то хто захистить мою жінку, дитину і так далі. Я сподіваюся, що всі не закінчаться, але мобілізаційний резерв у нас має бути. Я би почав в першу чергу з безробітних. З типів, які, просто шлангують, не працюють, не платять податки. Ті, хто платить податки більше 10-15 тисяч гривень в місяць, програмісти якісь, топчики, менеджери, залиште їх в спокій. Хай вони платять податки, офіційні, і плюс донатять, їх залиште людей в спокій. Дохіра ж безробітних, в носі ковиряються, їх не дергають.
Ну, я не розумію, якби цей наратив такий, знаєш, ну, блін, вже організуйте правильно це. Ти звільнився з АЗОВу, ти працював, розказував розвідником. Ти можеш розказати якийсь такий цікавий бойовий вихід, саме як розвідника? Тому що це така робота, про яку взагалі дуже мало інфи. Так, ну, парочку у нас, ну, одну розкажу, бо треба ще нам постріляти. Значить, наша група інтернаціоналістів, да, у нас були люди, які служили в європейських країнах і в тому числі США. Ми кваліфікувалися на мінно-підривній діяльності. У нас було два хороших дуже сапера, кваліфіковані, французи, британець. І ми, в принципі, один із разів, у нас було такі теми багато, таких тем, але це запам'яталось, бо ми чуть не кракнули. Значить, ми вийшли, ми були на позиції морпіхів, нелегально приїхали, хотіли повоювати, тоді ще Порошенко забороняв Азову воювати на передовій. Ми там командування оформляли якісь берки там, на третю лінію, а ми їхали з морпіхами, бо вони дуже були раді любій нашій підтримці. І, коротше, ми вийшли, була лінія фронту, наші позиції, ворожі позиції, там, умовно. І ми по балочці такі невеликі, прошерстили її попередньо. Балка така до 2 метрів глибиною взагалі нічого. І ми по цій балці пішли на позиції між 2 підерських бліндажів. Під ранок, ще сонце не встало, проползли, пройшли, там прощупали все. І знайшли їх фугас. На розтяжці, по-моєму. Да, по-моєму, розтяжка була. Ми фугасик цей зняли в сторону і поставили свою моночку обличчям до них уже. Щоб коли вони будуть до цього фугаса підходити, перевірити його, да, бух, і все. Але у нас не було MUV, є такий типу, підвзриватель MUV-2. Він з запобіжником. Тобто, якщо ти примотаєш льоску і нечайно вона там за щось зацепиться, вона висмикнеться, в тебе є така кілечко запобіжника, і це не буде підриву. Ти можеш його назад вставити, щоб він активувався, кілечко витягуєш, і десь 2-3 хвилини проходить активація. Це щоб не було самопідриву. А у нас не було мувів ісправних з запобіжниками. Високнув кільце і зразу бум. І цей сапер з моїм товаришем Остапом, вони йшли в головному дозорі, я через метрів 2-3 з кулеметником в центрі групи і там ще пацани. Ми там залегли, підповзли, з кулеметниками прикриваємо, я їм даю команди, вони підходять туди, підповзають, знімають фугас і ставлять монку на цей мув. А в мене цей товариш Остап, він завалив колись русака в упор, застрелив. Іменно русака, морпеха, відставника от этого, звільнився. І він навіть в обличчі там не помінявся. Він такий, людина вільний, знаєш, от морозок, хоча інтелігентна людина, реально, 2 вищих освіти, здається, написав там докторську, не знаю, чи захистив. І він такий от ще, флегматичний. Вони щось там копошаться, а вже розсвіт, вже сонце встає. Я лежу разом з партизаном, за кулеметом, прикриваємо їх, ну, типу, що таке, давай. Ну. Вони там щось йорзаються метрах в 3-4 буквально, недалеко. І вони повертаються, все нормально, якоби, у сапера гопрошка. І вони повертаються так на карачках. І я бачу, що у цього Остапа таке обличчя бліде, реально такі, шоковане. А у нього так рідко буває. Я зрозумів, що щось трапилося. Кажу, що трапилося? Говорить, пойдемо, потім розкажемо. Окей, ми сворачуємося, плавно відходимо, мінуємо ще на розтяжки все, павутиною закидуємо цю балку. Ми виходимо, я говорю, так що случилось? Говорить, смотри, GoPro знімаємо і на відео руки сапера. І він, коротше, прив'язує ліску до монки, ну, до скоби, і випадково у нього ця скоба вилітає. І він одночасно, просто за секунду, ну це нереально, хватає ударник пальцями, і у нього так руки
Отак. Там вилатається скоба на ліски вже, отак. А він сидить, реально там до монки полубоком. І Остап прикриває його, і я, і партизан. Ну, нас би всіх покрошило. Когось більше, когось менше. І він так просто держить його у руки, він шукає це колечко і вставляє його. І типу, і ми уходимо. Потім на цій монці русаки все-таки зайшли в балку і підірвались. Я не знаю, скільки там нам фотки показували, там аптечки, розорване м'ясо, там воги 2002 року. Ну, типа, група, яка хотіла зайти, шльопнулась. Мене звуть Сергій Пейчев, це канал Пресинг. Не забудьте вподобати це відео, якщо воно вам сподобалося, і, звісно, підписатися. Моя наступна ціль – це 300 тисяч підписників. А ще прокоментуйте, що ви взагалі думаєте про Дмитра, про його історію, і давайте трошки креативу. Якщо про нашого героя в майбутньому знімуть крутий фільм, як би ви його назвали? Напишіть свої варіанти у коментарях під відео.